В Сумах стартує третій етап по створенню комплексної системи відеоспостереження в Сумській міській територіальній громаді «Безпечне місто». Стартували в 2021 році. Камери тоді встановили на в'їздах в місто. Секретар міської ради Олег Грєзнік говорить, що на другому етапі реалізації проєкту кордони міста камерами доукомплектували, придбали необхідне програмне забезпечення, а також створили 4 автоматизовані робочих місця, з яких відбувається постійний моніторинг ситуації. Вся інформація з камер акумулюється на сервері міської ради, а доступ до неї мають усі правоохоронні органи. На даний момент по місту працюють 154 камери відеоспостереження. Основна роль їх – це безпека. Це безпека, саме безпека наших громадян. Які плюси були камер, які були встановлені першого етапу? Коли розпочалася 24.02.2022 року війна, камери нам дали змогу рахувати, скільки зайшло техніки саме агресора. Це саме камери, які були встановлені на перед Харківським перед мостом зі сторони Сумихімпрома. Чітко ми бачили саме, яка техніка заїжджає. На реалізацію двох етапів програми «Безпечне місто» міська рада витратила більше 10 мільйонів гривень. Перший етап – це 3,1 мільйона гривень, другий етап – це 11,5 мільйонів гривень. Це затратна частина, яку вже поніс наш місцевий бюджет. Потреба міста у камерах відеоспостереження близько 300, тобто вдвічі більше, ніж є. Що планують в першу чергу? Перше – це місця, де велике скупчення людей, це камери встановлення, а також повністю закриття міста з розпізнаванням обличчя. Тобто, якщо є якісь прикмети по людині, червона кепка, жовта куртка, там зелені кросівки. Це в базу забивається, і воно вже там, де камери стоять, пошукова система шукає і показує, де людина була, де людина переміщалась. В третьому етапі реалізації проєкту будуть відштовхуватися від наявності коштів, але суми порівняно з деякими обласними центрами в цьому питанні виглядають так собі. Ми поки ще відстаємо від Києва, Львова, Вінниці років на 10. Я вам кажу так, як є. «Безпечне місто» – потужна програма для розкриття і недопущення злочинів. Тим більше відеокамери з розпізнаванням обличчя, камери, які ідентифікують номерні знаки, з єдиною системою по всій Україні.